дня, громадяни України. Фракція «Народний фронт» сьогодні голосувала за частину законопроєктів, які подані були урядом. Вони надзвичайно важливі для громадян України, але з сумом можу констатувати, що на сьогоднішній день вже деякі розпочали передвиборчу кампанію до місцевих виборів. І це, на жаль, не сприяє якісній роботі нашого парламенту, нашій Верховній Раді. Хочу закликати все ж таки своїх колег і тих виборців, які ще мають вплив на народних депутатів, призвати їх до здорового глузду і приймати ті рішення, яких потребує сьогодні наша країна. Тому що надзвичайно важливо розуміти, що роздавати сьогодні гроші в обіцянках набагато легше, ніж готувати законопроекти, які сприяють введенню інвестицій або отриманню таких коштів від наших закордонних партнерів. Також сьогодні відбулася достатньо також резонансна була ситуація голосування щодо відставки голови СБУ пана Наливайченка. Також Народний фронт підтримав рішення нашого президента. І ми допомогли відновити ту вертикаль влади, яка існувала в силових відомствах. Також, в принципі, на сьогоднішній день дуже багато питань, які потрібно буде прийняти, і певні маніпуляції ми відчуваємо, що відбуваються в нашому залі. Зриваються законопроекти і певним чином блокується робота нашого парламенту. Ну, під час Ради коаліції зранку і під час обідньої перерви ми будемо відновлювати, скажімо так, діалог і під час компромісів шукати вихід із ситуації, яка склалася. Прошу запитання. Шановні колеги, будь ласка, у кого є запитання? АСТВ. АСТВ «Факти». Скажіть, будь ласка, сюди. Хто буде наступною кандидатурою на посаду голови Служби безпеки України? Кого підтримує Народний фронт? Ви вже обговорювали, погоджували цю позицію? Попередньо президент України висловив, що є декілька кандидатур, і остаточно кандидатури будуть вирішуватись після того, як буде проголосована відставка. Проголосована відставка нами, і ми тепер очікуємо подання від президента. Є декілька кандидатур, одна з них – це пан Грицак. Якщо саме він буде поданий, я так вважаю, що в Народному фронті буде також підтримка цієї кандидатури, як професійного спеціаліста, який займається зараз антитерористичною операцією в зоні АТО. Дякую. І ще запитання, панове? Запитань немає? Все. Один плюс один. Так, я чую. Все ж таки, розійсь... Перепрошую, друзі, ви мені заважаєте відповідати на питання, тому я буду дуже вдячний, якщо ви будете зберігати спокій. Роз'ясніть, будь ласка, в чому такі причини звільнення Наливайченка? Ну, основні причини наполягають в тому, що наш президент, він є верховним головнокомандувачем. І він вирішив змінити голову Служби безпеки України, який, на його думку, не відповідає займаній посаді. Тим паче, що пан Наливайченко, ми так розуміємо, обрав політичний розвиток своєї кар'єри і хоче займатися більш політичними справами, ніж справами, якими повинен займатися фахівець в спеціальній службі України, надзвичайно важкий для нашої країни час. Тому обидва, і пан президент, і пан голова Служби безпеки, вони мають, скажімо так, отримати підтримку від нашого парламенту, тому що президент виконує свій конституційний обов'язок і він вносить подання і має повне на це право, а пан Наливайченко хоче займатися політичною кар'єрою, він також має право, і ми не можемо сприяти тому, щоб він не задовільняв свої потреби. Дякую. Ну, ви розумієте, це не пояснення для суспільства, ви нічого не сказали. Якби Наливайченко хотів займатися... Саме головне, що потрібно розуміти суспільству, що президент несе повну відповідальність за призначення і несе відповідальність за призначення міністра оборони, голови Служби безпеки. Це саме головне, що повинно суспільство розуміти. Тому що відбуваються на сьогоднішній день певні маніпуляції і певні, скажімо так, створюються штучні
зовсім незалежні від цього ситуації, які починають впливати на думку і суспільства, і тих депутатів, які приймали сьогодні рішення. Президент несе повну відповідальність за призначення і за розвиток подій після призначення наших силовиків. Він має на це повне право, і ми повинні його підтримувати як президента в надскладний для країни час. Він несе відповідальність як Верховний Головнокомандувач. Це повинен зрозуміти кожен українець на сьогоднішній день. Жодної іншої ситуації в нас не існує. Дякую.